Кришка для малюка. У Дніпрі встановили інсталяцію у формі серця для збору пластику. Ініціатива на підтримку дітей з особливими освітніми потребами та збереження довкілля. Детальніше розкажуть наші журналісти. Такі серця тепер прикрашають центральну площу парку «Зелений гай». Така інсталяція – осередок для збору пластику. Семикласниця Діана дізналася про неї в школі. Загорілася ідеєю так, що назбирала купу пластику. Я слышала, що взрослі раніше збирали всякі вкладиші, марки. Чому б нам зараз, власне, не збирати кришки, бутилки для того, щоб перерабатувати пластик і робити наш мир чище, очищати воздух, очищати землю. Окрім порятунку екології, ця інсталяція має й іншу мету. Увесь зібраний пластик піде на переробку, а отримані від цього гроші спрямують на допомогу дітям з особливими освітніми потребами. Підтримує ідею і дніпрянка Євгенія. Це приобщає наших дітей к толерантності, к тому, що ми теж можемо каким-то образом допомогти і бути кому-то нужними і уміти оказати допомогу навіть таким простим способом, як принести кришечку. Окрім пластикових кришок, до інсталяції можна приносити і пляшки. Їх стискає спеціальний механізм. Місце для конструкції обирали недовго. У Зеленому гаю завжди багатолюдно. А отже, і долучитися до акції зможе чимало. Сюди кожні вихідні приїжджають близько 5 тисяч дітей з батьками. Гуляють, відпочивають. Тут є дитячий майданчик. Він сучасний, він на сьогоднішній день безпечний. І на цьому майданчику багато дітлахів увечері гуляють. Схожу конструкцію незабаром розташують і в парку Шевченка. В такий спосіб, мінімізувавши будь-які витрати, так і заохочивши людей до ось такої цікавої допомоги, ми не просимо фінанси ні в кого. Ми намагаємося в корисний спосіб їх отримати, так і знову ж таки пустити на благодійність. За словами ініціаторів екологічної акції, такі інсталяції планують встановити в усіх центральних парках міста. Наступний етап – територія шкіл та дитсадків. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».